Військово-морські сили США відправлять ще один авіаносець до берегів Корейського півострова. Рональд Рейган після закінчення техобслуговування і випробовувань на японській базі Йокосука приєднається до авіаносця Карл Вінсон для спільних навчань у Японському морі. На борту Рональда Рейгана 60 літаків, понад 4,5 тисячі членів екіпажу. США посилюють військову присутність у регіоні у відповідь на ракетні випробування КНДР.